буває іноді старий, не знає сам чого зрадіє, неначе став він молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря молодість його вітає високо над ним. Що ж це зробилося старим, чого зрадів оце? Того, що бачите, старий подумав добро, якесь комусь зробить. А що як зробить? Добре жить. Тому чия душа і дума добро навчилися любить, не раз такому любо буде, не раз барвінком зацвіте. Отак буває. Темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте.